26 вересня футбольний клуб «Олександрія» у рамках 1/8 фіналу Кубку України з футболу приймав Луганську «Зорю». Розпочався матч із затримкою 20 хвилин, адже «Зоря» чомусь вирішила приїхати до Олександрії у день поєдинку. Та команді не пощастило, автобус луганчан зламався за 15 кілометрів від Олександрії. Гравці «Зорі» від такої невдачі бойового настрою не втратили, тому розпочався поєдинок без розвідки. Обидві команди діяли на високих швидкостях. Небезпечні моменти раз по раз виникали біля воріт як господарів, так і гостей. Олександрійці організували декілька конструктивних атак на ворота гостей. Однак захисники «Зорі» вдало блокували всі намагання господарів поля на завершальній стадії атаки, тож перший тайм сильнішого не виявив. Початок другого тайму позначився гострими атаками олександрійців, однак вже на 56-й хвилині гості провели швидку атаку на ворота господарів, і гравець «Зорі» ударом головою переправив м'яч у сітку воріт Олександрії. Решту тайму олександрійці намагалися зрівняти рахунок, але ні швидка контратака Бідловського та Старенького, ні простріли з лінії штрафного майданчика спочатку Банади, а потім і Коломойця, на жаль, так і не стали вирішальними. Олександрія показала хорошу гру, але все-таки поступилася «Зорі» з рахунком 0-1.